Дві нарколабораторії закрили правоохоронці після Нового року – у Дніпропетровську та у Запоріжжі. В обох випадках виявили наркотики, обладнання та сировину для їхнього виготовлення, а ще вогнепальну зброю і патрони. Якщо в Дніпропетровську знайшли 5 грамів метамфетаміну, то в Запоріжжі вага товару сягнула 200 грамів. Хіміка застали на гарячому відразу ж після виготовлення наркотику. Взятые наркотики, психотропные вещества на черном рынке оценивается сумма порядка более 200 тысяч гривен. Все изъятое вещество и оружие направлено на экспертизу. В данный момент проводится мероприятие по установлению мест сбыта наркотиков и причастных к этому лиц.